На 12-му каналі продовжуються екскурсії. Цього разу в гості прийшли школярі з 4-ї гімназії. Шестикласники пройшли квест усіма етапами телевиробництва – від редакції, де журналісти пишуть сюжети, до гримерки та студії, де ведучі готуються та записують випуски новин. Саме в гримерні діти якраз застали ведучу арт-вітальні Тетяну Ярошик. Побачили діти і підготовку студії. Сміливці навіть спробували приміряти роль ведучого та попрацювати на камеру. Сьогодні разом з однокласниками ми приїхали у гості до 12-го каналу. Тут дуже затишно і гарно. Разом з однокласниками ми були у прес-центрі. Скоро ми підемо до студії звукозапису. Зараз ми у приміщенні, де знімають усі ефіри. Після студії діти спробували себе і в ролі журналістів. Тобі сподобалося на екскурсії у 12-му каналі? Так, звичайно. Сьогодні на цій екскурсії я побачив різних нових студій, відеозйомку, телевізори, різні кімнати. Мені тут дуже сподобалося. Дякую. На завершення екскурсії школярі отримали солодкий подарунок від 12-го каналу. Наступного дня в гості завітали п'ятикласники з цієї ж гімназії. У прес-центрі вони приміряли брендований одяг, розгадували тести картинки про професії, які пов'язані з журналістикою, і лишили побажання на дошці для працівників телебачення. Школярі тут дізналися про історію створення каналу, про працівників і те, якими рисами характеру потрібно володіти, щоб стати журналістом. Завітали і в студію звукозапису. І спробували себе в ролі телеведучих. Я приїхав з 4-ї гімназії, сюди 12-й канал, тут дуже цікаво було. Нам розказали про різні про різних людей, які працюють на 12-му каналі. Нам дали поміряти форму тих, хто знімає на 12-му каналі. Ми бачили всіх журналістів, що є. Ми зараз ще подорожувати будемо по всьому будинку 12-го каналу. І вже традиційно після екскурсії ніхто не залишився без солодкого презента від каналу. 12!